Криси, чума, не працюють навіть борделі, тюрма. Скінчився хліб, скінчилась вода, з культурного життя лише хресна хода. Ходимо, кличемо святих отців, на зворотньому шляху підбирає мерців. Папське ім'я втрачає силу і міць, відьми звільняються з робочих місць. Сенс ворушити цю каламуть, що тут гадати, всі так помруть. Яка різниця, що скажуть зірки? Середні віки, такі середні віки. Такі середні віки, середні віки, середні віки, середні віки, середні віки, такі середні віки. Єпископ приходить в єврейський квартал, говорить, хто з нас не кине за метал, усіх нас знищить. Небесний терор, усіх нас винесуть в чорний коридор. Світла немає, відсутня мета, саме час починати свята. І тоді лунає барабанний бій, підіймає землі ремісників і повій, затягує нас у свою круговерть. Тих, хто помер, не лякає смерть, не лякає жодна з її образ. Боятись тут варто хіба що нас. Середні віки,